Не автопромом, єдиним у Луцьку працює унікальна СТО, де людям з інвалідністю дають шанс бути повноцінними водіями. Там на автомобілі встановлюють ручне керування замість педали. Власник особливої станції сам на інвалідному візку вже 10-й рік, але це не заважає чоловікові допомагати таким, як сам. Любив швидкість. І все, невідома дорога. Трошки дощу, сніжку було. І все, і машина злітає з дороги. Жахлива аварія посадила Валентина в інвалідний візок та не позбавила золотих рук і бажання працювати. І вже 3 роки чоловік допомагає таким, як сам. Разом із колегами встановлюють ручне керування на авто. Я роблю все одною рукою. Вижимаю, переключаю. Ця рука в мене на рулі, я навіть її і не перекидаю туди. І собі просто веду керування автомобілем. Невелика майстерня обладнана усім необхідним. Тут зранку й до вечора кипить робота. Перед воротами вишукувалася черга з автомобілів. Завдання на сьогодні – 2 легковики. Зі старішою іномаркою доводиться пововтузитись. Це якщо людина сідає, оце вона буде газувати, педаль газу пішла, вперед нажимає, буде тормозити. Одна ручка управляє легенько. Ручне управління для водіїв, які мають хвороби ніг, пристрій не хитрий, але надійний і дуже зручний, каже Валентин. Його роблять з амортизаторів і служить таке обладнання довго. Час від часу його треба лише змащувати. Це стойки капота і кришки багажника від автомобілів. Вона є сама по собі мощна. Сам ричаг він робиться стойки амортизатора ззаду чи з переднього. Це теж мощний метал. Встановити ручне керування тут можуть за день. Нове управління водії опановують швидко. Адже без транспорту дуже тяжко, зізнаються, робота та повсякденні клопоти допомагають їм забути про свої обмежені можливості та жити звичним життям. Лівою ногою я працюю більш-менш, а праву виконую функції рукою. Тобто щеплення ви вижимаєте, так? Да? Газ, тормоз в мене комбінація. І всі дивуються, де, звідки. Тож кажу, авторська розробка, воно ж елементарно, копійки по собівартості. Власник СТО каже, така майстерня, як у нього, на Західній Україні єдина. А взагалі їх можна порахувати на пальцях однієї руки. У цій справі не розбагатієш, але на хліб з маслом вистачає. Та головне, тут чоловік відчуває себе як риба у воді. Бо навіть через прикрий нещасний випадок чоловік не зневірився, а взявся за улюблену роботу з новою силою. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».